Друзі, всім привіт! Продовжуємо серію рецептів без цукру. І сьогодні в мене будуть дуже смачні пиріжки. Називаються вони «Солона парочка». Це так я назвала. Вони будуть з картоплею та капустою. Тісто буде дуже швидке, дуже смачне, хрумке таке. І сюди не буде потрібно ні соди, ні дріжджів. І починаємо із того, що відварили картоплю на пюре. Я її відварила, взяла відвару пів склянки. І також для тіста мені буде потрібно одна склянка борошна, як зазвичай, щоб зробити тісто на пиріжки, іде один до двох. Дві склянки борошна і одна склянка рідини. Так ми і робимо. Беремо дві склянки борошна, міряємо одинаковою скляночкою. От я відміряла дві склянки просіяного борошна. І одна склянка така ж сама рідини. У мене тут пів склянки олії. Звичайно ж, олії буде більше, ніж зазвичай. Але зате не потрібно ні вершкового масла, ні яєць, ні дріжджів, ні соди. Тісто вийде дуже смачне. Додаємо картопляного відвару, так, щоб була повна скляночка. Та замішуємо тісто. Коли я відварювала картоплю, я воду злегка підсолила, тому додам ще половину чайної ложки солі. Це, думаю, буде достатньо. І замішую тісто спочатку вилкою. Рідина вийшла така тепленька, тому що відвар був гарячий, олія холодна. І в нас вийшла така рідина суміш тепленька. Замішуємо спочатку вилкою. Бачите, борошно, рідина та сіль. Більше нічого. Замішуємо спочатку вилкою, борошно може бути різне, тому, можливо, і додамо ще трішки. Олії багато, тісто не липне, дуже добре вимішується, і не потрібно навіть вимішувати на дошці. Отак в мисці ми добре вимісимо одну хвилинку, півтори десь. От і все, тісто вийшло таке м'яке. Йому потрібно трішечки відпочити, а за цей час я потовчу картоплю на пюре, додам сюди вершкового масла грамів 15 та добре розтовчу. Картопляна начинка готова, тісто відпочиває, картопля охолоджується і нам потрібно зробити начинку з капусти. Можна зробити з квашеної капусти, а можна свіжої. В цьому рецепті я буду робити начинку із свіжої капусти. Наріжу капусту. Наріжу одну середню цибулю. Картоплі та капусти я не буду вказувати вагу, тому що якщо ви, наприклад, приготуєте більше, можна зробити ще вареники або пірожки, або ж просто так поїсти. Тому чим більше зробите картопляного пюре та протушкуєте капусти, тим буде краще. А одну середню моркву я натру на середній терці. Після того, як все нарізано, розігріваємо мілілітрів 50-60 олії. Підсмажуємо цибулю до золотистого кольору. До цибулі додаємо моркву і також підсмажимо злегка. Через хвилинку додаємо капусту, яку я трішечки пом'яла, щоб вона помістилася в сковорідку. Та протушкуємо ще трішечки капусту. Капусту тушкуємо до м'якості. Не забуваємо посолити за смаком. За бажанням додати будь-які спеції, я додам чорний мелений перець та коріандр, який є. Потовкла в ступці і добре ще раз перемішаю і буду тушкувати, щоб капуста була до полуготовності. За бажанням можна додати сюди томатної пасти або ж оцту, якщо ви хочете, щоб була
кислинка. Я ж нічого не додаю, хочу, щоб моя начинка була сладковата від моркви та від капусти. На пару хвилин можна прикрити кришкою. Із-за того, що ми додали багато олії, таке тісто майже не обвітрюється і не обов'язково навіть його і прикривати, але ж це за бажанням. Далі ще один раз ми перемісимо тісто і поділимо його на частини. Я поділю на 6 частин. На 2 і потім кожну ще на 3. Зробимо кульки. Бачите, тісто до дошки не пристає. Я підготувала борошно, але воно і не потрібно. Кульки відпочинуть хвилин 5, поки охолоне капуста, тому що начинка повинна бути холодною або кімнатної температури. Тісто відпочило і ми розкатуємо в тоненький пласт. За можливості передаємо прямокутну форму або форму квадрата. Після того, як ми розкатали тісто, на половинку викладаємо капусту. А на іншу половинку викладаємо картопляне пюре. До речі, начинка може бути будь-яка. Можна зробити з яблучками, хто не полюбляє картоплю та капусту. Можна сир кисломолочний. Скручуємо в рулетик наш пірожок. Защипуємо злегка ось так краї і згинаємо швом донизу, щоб було в таку підковку. Це в нас буде така своєрідна парочка. І потім ми зможемо куштувати і картоплю, і капусту. І складаємо на деко. І так всі наші парочки ми розкатаємо, виробимо та складемо на деко. Я вімкнула духовку розігріватись до 180 градусів. Один жовток та одну столову ложку молока, або можна замінити молоко на воду, я перемішаю та змащу пиріжки. Після того, як ми змастимо пиріжки, залишимо на хвилин 5, щоб жовток підсох. Тоді буде кращий колір. За бажанням можна присипати кунжутом або будь-якою посипкою, яку ви полюбляєте. Чекаємо ще хвилинки 4 та відправляємо в розігріту духовку. Випікались пірожки 35 хвилин при 180 градусів випікала моя духовка. Якщо ви будете пірожки робити не з картопляною начинкою, а з будь-якою іншою, то картопляний відвар для тіста не обов'язково. Можна просто звичайну воду кімнатної температури. Зараз я вам покажу, які вони вийшли, ці пірожочки. Вони ніжні, хрумкі, от, прям відразу ж ніжні. А якщо їх прикрити ще рушничком на хвилинки 2, то вони будуть м'які. Зараз трішечки охолонуть і ми скуштуємо. Пиріжки злегка охолонули, але ще вони гаряченькі, будь-які пірожки повинні бути гарячі. Я вам покажу їх в розрізі. Як виглядає наша парочка, бачите,
з однієї сторони капуста, з іншої сторони картопля. З одного кінця вкусив картопелька, з іншого капусточка. Ось тобі і смакота. Ну і куштуємо. Подивіться ще раз, бачите, як воно виглядає в розрізі. Тісто дуже таке хрумке, ніжне. Дуже смачно. З такою начинкою вони будуть смачні, навіть і коли холодні, на слідуючий день. А тісто, як ніби пісочне, воно розсипається в роті із-за того, що ми додали олії більше, ніж зазвичай додаємо. Всім, друзі, бажаємо мирного неба над головою. Україні бажаємо якнайшвидшої перемоги. Всі тримаємося. Все буде обов'язково Україна. Пока-пока.